Тигр амурський – один з найрідкісніших підвидів тигра. Інші його назви – тигр сибірський, східносибірський, уссурійський, маньчжурський та північно-китайський. Амурський тигр – це найбільший із існуючих представників родини котячих. Він дуже рідко зустрічається в природі. В зоопарках живе більше особин, ніж на волі. Сибірські тигри статевої зрілості досягають в 4 роки. Парування може відбуватися у будь-який час року, а вагітність триває 3,5 місяці. Зазвичай самиця народжує 3-4 кошенят, але іноді зараз народжується і 6 тигренят. Дитинчата від початку сліпі, мати годує їх молоком. Очі тигренят розплющуються приблизно через 9 днів, а в двотижневому віці у них починають рости зуби. В зоопарках при перших пологах матері частенько відмовляються від дитинчат. Тоді за вигодовування беруться люди. Тигр – найважча з диких кішок, але різні його підвиди сильно різняться вагою. Великі самці амурського тигра можуть досягати 3,5 метрів в довжину, без хвоста, та важити більше, ніж 300 кілограмів. Проте в середньому самці тигра амурського підвиду в довжину без хвоста досягають 190-220 сантиметрів, при середній вазі – 227 кілограмів. Найбільший зареєстрований амурський тигр важив 384 кілограми. Середня вага самців – близько 230, а самиць – 100-180 кілограм. Тигриня у віці 6 місяців за розміром та вагою вже дорівнює дорослому леопарду. Останні два обліки 1996 та 2005 років показали наявність 520 амурських тигрів в природі, що живуть в єдиному нефрагментованому ареалі, що робить дану популяцію однією з найбільших або навіть найбільшою у світі. Цей підвид відрізняється густим, довгим порівняно до інших тигрів та пухнастим хутром, з тьмянішим рудим фоном і меншою, ніж у інших підвидів, кількістю смуг. Розташування смуг є унікальним у кожної окремої тварини і таким чином може бути використаним для ідентифікації окремих особин, аналогічно відбиткам пальців у людей. Але це не широко розповсюджений та усталений метод ідентифікації в природі. З огляду на важкість отримання більш-менш повного опису смуг на тілі дикого тигра. Основною функцією смуг є камуфляжна, тобто допомога маскуванню цього хижака від потенційних жертв. Смугастий малюнок хутра присутній також і на шкірі тигра. І якщо його поголити, то на темних смугах відростає темна шерсть, тож малюнок повністю відновлюється. На відміну від літнього червоно-оранжевого наряду, зимове хутро амурського тигра має жовтуватий відтінок, що нагадує за кольором вкритий снігом окраєць тайги. Цей тигр повинен вижити при температурі мінус 45 градусів, тому його шерсть густіша, ніж у тигрів, що живуть у теплих районах. Це єдиний тигр, що має на череві і в області паху 5-сантиметровий шар жиру, який захищає його від морозного вітру при вкрай низьких температурах. Череп амурського тигра в порівнянні з черепом лева коротший в лицьовій частині, зате в носовій набагато могутніший і ширший. З цікавих фактів про тигра є те, що він дуже сильний. Він може підняти і довго нести важку здобич, для транспортування якої була б потрібна сила 5 чоловіків. А ще тигр може жити до 40-50 років. Проте зазвичай хижаки, які живуть у природних умовах, гинуть раніше. Аби добре харчуватися, тигру потрібно з'їдати 9-10 кілограмів м'яса на добу. Вуха у тигра дуже короткі, оскільки тварина проживає в холодній місцевості. У тигра бінокулярний зір, крім того, він розрізняє кольори. Вночі він бачить у 5 разів краще, ніж людина.
Амурському тигру загрожує вимирання головним чином через знищення його природних місць існування. У наші дні більша частина амурських тигрів живе в неволі, а на волі мешкає зараз близько 300 особин.